Святом. Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую. Спасибо, Сина. Спасибо. Спасибо, Господь, щоб все у вас було добре. Цілий год ждам, бо це так, треба з'їсти яблучко, грушку, персика, ну всяке, що росте у нас. Його треба обов'язково з'їсти. Преображення Божої Матері – це велике свято. І ми стараємося прийти, посвятити, щоб всі були здоровенькі, і всім людям мир на землі. Дуже важливо, душевно важливо. Навіть на душі легше стає, коли сюди приходиш на таке свято. Кожен рік ходимо, стараємося кожен рік ходити з дитиною. Ми віруємо в Бога і віримо, що буде мир на цій землі. Чекаємо всього найкращого в Україні, щоб було. А свято – це свято таке церковне, через то ми його так поважаємо. Спас є спас. Маємо за рік дочекати, дякувати Богу за це все і за це свято. Свято. Стане здоровим. Дякую. Дай Боже нам за рік ждати до вас поклонити. Сьогодні ми, православні, святкуємо преображення Господа нашого Ісуса Христа. Це Господь, хоч показуючи свою велику славу і утверджуючи у вірі апостолів, взяв їх Петра, апостолів Петра, Якова, Іоанна на Велику Гору, і там преобразився, і з ним розмовляли Мойсей і Ілія, утверджуючи його перед стражданнями, але коли хмара найшла на апостолів і Спасителя, і був голос з неба, це син мій улюблений, його слухайте, це було якраз явлення Отця, Сина, і Господь потім сказав, що ви не говоріть, поки я не постраждаю і не воскресну. Для нас свято Преображення, сама назва Преображення, тобто ми маємо все життя преображатися і ставати дійсно міцні духом, вірою православні християни. І тому свято сьогодні ще для нас є ще раз утвердження нашої віри. Але і в цей день, по звичаю українського народу, ми приносимо подяку Богові. Подяку Богові – це плоди. Для нас важливо, що Господь ще таки приходить до нас, благословляє нас, нива нам народжує, дає плоди.